Розпочинаємо, друзі. Добрий день всім, вітаю вас у медіа-центрі «Україна». І сьогодні у нас у студії пані генеральний прокурор України Ірина Венедіктова. Поговоримо ми про воєнні злочини Російської Федерації, вчинені на території України. Прошу вас, пані Ірино. Вітаю, друзі. Дуже приємно, що є сьогодні нагода проговорити. Тим паче є що підсумувати за цей більше ніж місяць. В п'ятницю ми підписали JIT, це спільна слідча група з Польщею і Литвою. Тому дійсно можемо проговорити, чим зараз займається Офіс Генерального прокурора по напрямкам. Безсумнівно, перше і найголовніше для нас – це фіксувати і розслідувати воєнні злочини, які скоюються на території нашої держави. На сайті Офісу Генпрокурора ми повідомляємо, скільки в нас, і кожен ранок ми змінюємо інформацію, скільки в нас зараз відбувається розслідувань. Тільки по воєнним злочинам на сьогодні в нас 3085 проваджень. Хочу сказати, що орієнтування на українську юрисдикцію, орієнтування на українські суди для мене є пріоритетним, тому що я хочу вироків іменем України щодо воєнних злочинців. Але ми прекрасно розуміємо, що стосовно війни все не так просто завжди. Тому ми рухаємося і на міжнародних платформах. Два тижні тому був Карім Хан, це прокурор Міжнародного кримінального суду. Він почав своє розслідування, це дуже важливо. Чому для мене це особливо важливо? Тому що було пророблено багато дуже роботи, щоб це сталося. Україна не є підписантом Римського статуту. І ми будемо робити все можливе, з одного боку, щоб він не був підписаний, не ратифікований в Україні, а з іншого боку, і будемо робити все можливе, щоб прокурор МКС був успішним прокурором, і в нього були успішні кейси стосовно тих злочинів, які відбуваються в Україні. Інша дуже важливий напрямок – це відкриття проваджень в інших країнах. Ще 9 країн, крім України, відкрили власні кримінальні справи стосовно воєнних злочинів. І, безперечно, робота нашого таскфорсу. З перших днів війни ми зробили таку велику групу міжінституційну, де присутні і всі представники з правоохоронної системи, з МЗСу, з Мін'юсту, з НАЗК. По воєнним злочинцям ми розшукуємо активи. Ми їх арештовуємо з метою потім конфіскації. Це не підсанкційний список, це йдеться конкретно про кримінальні справи, про кримінальні провадження. З метою конфіскації потім цього майна і в державу України, і паралельно ми будемо рухатися щодо конфіскації, цивільної конфіскації, задля дійсно компенсації для жертв. Да? Ми даємо статус потерпілим. На кордонах, на кожному контрольно-пропускному пункті працюють прокурори. Прокурори працюють тільки стосовно воєнних злочинів. Ми опрашуємо людей. Зараз бачимо безпосередньо тих. Останній тиждень дуже багато було, хто з Маріуполя зміг просуватися, да, і надаємо їм статус потерпілих для того, щоб потім вони мали права і в кримінальному провадженні, і мали можливості отримувати компенсації за те, що вони постраждали внаслідок війни. Це головні наші напрямки. Звичайно, щоденна робота прокурорська відбувається 24/7. Тільки от зранку в мене була велика координаційна нарада із прокурорами областей і з представниками інших правоохоронних органів. І ви знаєте, що зараз ми нікуди без військових не можемо. І з військової служби правопорядку для того, щоб вся наша робота державних органів влади України була скоординована, злагоджена задля результату. Задля перемоги не тільки на фронтах воєнних, а й на фронтах дипломатичних, на фронтах юридичних, що все складе. Дійсно, наше завдання – зупинити ворога. І такі активні дії, вони можуть призвести і до зупинки цієї агресії. Тому прошу ваші запитання. Я хотіла дуже швидко повідомити, на якому ми сьогодні етапі, але я розумію, що найголовніше – це дійсно
питання від журналістів, і я готова на них відповісти. Друзі, прошу мікрофон. А зараз я перепрошую. Олександр Ігорович, ви мені потім скажете, да, час, коли ми можемо рухатися? Тоні Кемп із СТО. У мене є пара питань, я задам їх англійською, якщо можна. Щодо міжнародного кримінального суду, чи ви сказали, що Україна зацікавлена в підписанні Римського статуту для того, щоб приєднатися до міжнародного кримінального суду, і чи ви розглядаєте це як реалістичну перспективу, чи, скажімо, Володимир Путін, щоб з'явився перед МКС? Друге, чи ви також розслідуватимете будь-які військові винні злочини з українського боку, якщо такі будуть? Наприклад, ми бачили, як російським солдатам прострілюють ноги на відео хтось із українських військових, якщо виявляться такі злочини в Україні, чи ви розслідуватимете їх? Питання, у вашому першому питанні було два. Да? По-перше, щодо ратифікації Римського статуту. Я є прибічником ратифікації Римського статуту, тому що компетенція Міжнародного кримінального суду вже розповсюдилась на Україну. Ми надали її ad-hoc і, в принципі, всі можливості у прокурора МКС в Україні є. Тепер нам дуже важливо для нас мати свої можливості в міжнародному кримінальному суді. Ну, як, наприклад, простий приклад, приймати участь в призначенні судді. Так? Є інші можливості, коли ти є учасник, коли ти member state. Тому, звичайно, я як юрист розумію, що зараз нам потрібні ці можливості. Чому не відбувається ратифікація Римського статуту? Я так розумію, що ще нема політичного консенсусу всередині Верховної Ради. Тому що, ви пам'ятаєте, питання ратифікації піднімалося дуже давно. І зараз є домовленість, що все, що не викликає жодних сумнівів, виноситься в зал. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо проговорити з усіма політиками, донести до них необхідність і важливість ратифікації Римського статуту. Я прокурор, я не політик, але послідовно відстоюю необхідність ратифікації. Це щодо першого. Друге, ви запитали про, чи бачимо ми президента Путіна на лаві підсудних в ICC. Ми знаємо прекрасно, що на сьогоднішній день прокурор Міжнародного кримінального суду абсолютно незалежний. Як він буде будувати свою стратегію розслідування, як він це бачить, до кого він вийде, це виключно його компетенція. Моє завдання – зробити свою роботу тут, і все, чим я можу допомогти йому з фіксацією злочинів, можливістю допитів і так далі, я це зроблю. Як я це бачу? Україна – це держава, яка поважає верховенство права. От хто б нам що перед цим не говорив для проведення реформ з великими такими буквами верховенства права, зараз ви можете бачити, що ми його поважаємо. І дійсно для нас це не пустий звук. Ми працюємо під конвенціями, під міжнародним правом, яке імплементоване в наше національне законодавство, і в нас є особи, які під функціональним імунітетом. Я неодноразово заявляла, що найбільший воєнний злочинець 21-го століття – це Володимир Путін. Але чи відкрили ми стосовно нього кримінальне провадження? В нього функціональний імунітет. І виконуючи норми міжнародного права і національного права, в яке імплементоване, ми не можемо відкрити конкретне це провадження, поки він є президентом Російської Федерації. Тому, звичайно, цей ланцюжок, куди ми будемо рухатися і кого ми побачимо на лаві підсудних Міжнародного кримінального суду, ми побачимо. Тут, в даному випадку, я би хотіла проговорити, що в нас є велика материнська справа – Anchor Case. Вона стосується збройної агресії Російської Федерації, я її називаю на нарадах справа 24 лютого. І по цій справі в нас є вже більше 200 підозрюваних. Це якраз ті воєнні злочинці високого рівня, міністри, члени їхнього радбезу, сенатори і так далі, хто безпосередньо приймав участь. В цім списку в нас також і пропагандисти, агенти пропаганди, які всі своїми діями сприяли розпалюванню війни і ворожнечі. Тому, звичайно, до кого дійде прокурор, ми побачимо. Але ми свого боку зробили все. Причому це ж
все від нас залежить на сьогоднішній момент. Вони вже в нас є підозрюваними, ми вже сходили в українські суди і отримали рішення українського суду щодо арешту для запобіжного заходу, да, тримання під вартою, тому що дуже серйозна стаття, в якій ми їх підозрюємо. І, звичайно, ми їх розшукуємо. І тут вже питання міжнародної спільноти. Чому я на початку проговорила, що мені важливо, що і інші юрисдикції відкривають ці кримінальні провадження. Для мене дуже важливе розуміння, як прокурори інших країн сприймають такі злочини. Перші дні війни я проговорила з величезною кількістю генеральних прокурорів інших країн. Ми проговорили з Міжнародною асоціацією прокурорів. І чи взагалі це, я написала туди взагалі офіційного листа, чи ми можемо тримати прокурорів Російської Федерації в Міжнародній асоціації прокурорів? Чи це для того прокурорська служба працює у всіх державах світу? Прокурорська служба працює заради світла, заради закону, заради правопорядку, заради якраз того верховенства права. Тому тут для мене дуже важливо, щоб прокурори займали позицію не під, знаєте, там підігрувати своїм царькам, своїм диктаторам, а прокурори мають стояти на боці інтересу народу і публічного інтересу державності. От таким чином ми рухаємося. Друге питання велике було про... Щодо порушень полонених. Так. Дивіться, питання абсолютно правильно. В Україні, на жаль, це не перша війна, яка точиться в світі. Саме тому і працює наш міжнародне гуманітарне право. Ми його поважаємо, ми працюємо під Женевськими конвенціями. Безперечно, розуміємо, що Російська Федерація буде дуже активно через різні міжнародні інституції зовсім інше просувати, да? Тому ми працюємо згідно стандартів. Якщо будуть якісь порушення із нашого боку, безперечно, ми будемо розслідувати і ми будемо рухатися в цьому напрямку. Дякую. Сюди мікрофон, прошу. Yes, hello, Rémy Urdan from Le Monde. Добрий день, я представляю газету «Лемон». Чи можете ви сказати дещо детальніше про категорії військових злочинів? Ви згадали про 3085 справ. Які військові злочини, воєнні злочини там? І крім того, чи ви вже маєте якихось підозрюваних, якщо у вас вже є підозрювані, чи є такі підозрювані серед російських військовополонених, і якщо так, чи ви б рекомендували, щоб уряд їх не обмінював, таких полонених, які є підозрюваними? Ну, хоча я розумію, що, мабуть, це занадто рано це обговорювати, але якщо у вас є якась інформація про підозрюваних? Питання. В нас є такі підозрювані. І для того, щоб я була успішним прокурором, я промовчу. Це дійсно конфіденційна інформація. І я сподіваюся, що у вас буде робота в українському суді подивитися, яким чином ми будемо працювати з цією статтею якраз по воєнним злочинам. У нас вона одна, 438. Тому будемо рухатися і будемо дивитися, що буде далі відбуватися. Ми відпрацьовуємо цю лінію. Такі підозрювані є. Що стосується безпосередньо, які злочини воєнні? В українському, на сьогодні, в українському кримінальному кодексі є тільки одна стаття щодо воєнних злочинів. Звичайно, в зв'язку з тим ми більше користуємося вже міжнародним гуманітарним правом, ми кваліфікуємо його так, як кваліфікується в усьому світі це. Кількість дуже велика. Я з одного боку дивлюсь на провадження, які розслідуються в Україні, і 3000, повірте, це на жаль, не кінець. Що ми бачимо на сьогодні, вони будуть збільшуватися, тому що агресія ж не зупиняється. Я дивлюсь, що відбувається, може відбуватися в МКС. Тобто проводжу такі паралелі в тому числі. Якщо ми говоримо просто, що воєнні злочини – це свідоме знищення цивільного населення, ми це бачимо. Якщо ми говоримо, що воєнний злочин – це коли руйнується цивільна інфраструктура, в тому числі дитячі будинки, в тому числі школи, в тому числі хоспіталс, лікарні,
останній пологовий будинок, ми до нього ще повернемося в Маріуполі, да? Це свідоме руйнування цивільної інфраструктури. Якщо ми бачимо, що розстрілюються цивільні, це воєнний злочин. Навіть якщо ми бачимо, що збройні сили ворога переодягнені в одяг наших збройних сил, це воєнний злочин. Тому, звичайно, от навіть ці 3000 справ, я до чого веду, вони вас не мають вводити в оману. Є деякі справи великі, і в цих одній справі є багато епізодів. Є справи фактові стосовно чогось одного. Але що я зараз бачу, яку я зараз бачу перспективу, знов-таки, на жаль, да? Ми говоримо про воєнний злочин, це дуже серйозно, дуже... Знаєте, цинічно десь буває, да, але дуже, знаєте, знов-таки жорстко про це говорити в 21 столітті. От жорстко з усіх боків. Але я вже бачу далі злочини проти людяності. ICC, Міжнародний кримінальний суд, це так само його може розглядати, розслідувати. Коли ми бачимо системність однакових воєнних злочинів, а коли в нас системно йдуть бомбардування дитячих садочків, лікарень, це вже системність. І ми можемо рухатися до злочинів проти людяності. Зараз я дуже буду обережна в словах, і я думаю, що ви мене, прошу от саме так мене зрозуміти. Те, що відбувається в Маріуполі на сьогодні, це вже не war crimes, це вже не воєнний злочин. Це воєнний злочин по якимось правилам. Війна має правила. Тут вже поза всякими правилами. Я дивлюсь на це з точки зору можливості кваліфікації геноциду. Коли ціле місце знаходиться в hostages, в заручниках, ціле місце заручник, де люди знаходяться без води, без їжі, без тепла, де неможливо виїхати, де ті колони, які намагаються виїхати, розстрілюються, де знищуються, і про це зазначив міністр Лавров, міністр держави-агресора, про те, що да, вони знали, що вони бомбардують пологовий будинок, де знаходяться жінки, які мають народжувати дітей, поруч знаходяться діти. Це взагалі про що? Це місце, з якого депортували дорослих і дітей. У нас є окремі дві справи. Окрема велика про депортацію взагалі з України, окрема про дітей. Більше 2000 дітей депортували тільки з Маріуполя. Це про що взагалі? Це просто воєнний злочин? Це набагато більше, ніж воєнний злочин. Тому я дуже обережно кажу про можливість кваліфікації як геноциду. Як прокурор я дуже обережно про це кажу, але як громадянин, думаючи так, я прекрасно розумію, що з нашим народом відбувається. І тут може, знов-таки, занадто емоційна річ, але вона має, тут знаходяться журналісти іноземних видань. Дуже важливо, друзі, щоб ви розуміли, не йдеться про Донбас, не йдеться про Крим. Путін хоче знищити Україну як державу. Йдеться дійсно про знищення українського народу як нації. От з цим і пов'язані ці депортації, евакуації і так далі. Тому ви не маєте бути введені в оману. Не просто так, перед війною, всі, я впевнена, ви прослухали його лекцію історичну, як відбувалося за Леніна. За Леніна, за Сталіна, з Україною це вже робили. Були депортації народів, були знищення через Голодомор, була ця зміна вже відбувалась. Тому цей досвід ми маємо в минулому столітті. А досвід війни ми маємо восьмирічний. Те, що відбувалося з нашою частиною окупованих Луганською, Донецьком і Кримом. Що там зараз з татарським народом відбувається, да, останні 8 років? Тому питань дуже багато, ми мусимо дати на них відповіді. Прошу.
Я хотів би в зв'язку з питанням мого колеги задати питання. Я Лоренцо Кременеза з італійської газети «Кар'єра дела Сера» з Мілано. Візьміть навушники. I'm Lorenzo Cremona. Я є кореспондентом італійської газети «Кар'єра дела Сера», міланської газети. Я розумію, що шум трошки. Ми запитали про конкретні справи. Крім загальних звинувачень у порушенні прав людини, у військових злочинах, конкретне питання. У мене два чи три конкретні питання. Ми були на місцях, ми зустрічалися з біженцями, ми спілкувалися з військовослужбовцями, і ми чули багато жахливих історій, звісно. Наприклад, кілька днів тому мер Броварів, які розташовані поблизу Києва, розповів мені, що він знає особисто про деякі випадки сексуальних злочинів, статевих злочинів з боку російських військовослужбовців проти українських жінок в окупованих селах. Чи ви вважаєте такі випадки воєнним злочином, чи є якісь конкретні справи, чи ви знаєте про них, чи ви вважаєте це поширеним явищем, чи вони обмежені? Що можете сказати про такі статті сексуальні злочини з боку російських військовослужбовців проти цивільних осіб тут? І ще одне питання. Ви згадували про Маріуполь. Це, звичайно, величезна трагедія. Чи ви збираєтеся звинуватити росіян у етнічних чистках у цій зоні, в тому, що вони переміщують населення з Маріуполя до Росії? Чи ви збираєтеся використовувати цей аргумент і звинувачувати в етнічних чистках? Дякую. Стосується сексуальних злочинів, в нас така інформація була з перших днів, оперативна інформація. Зґвалтування – це приватне обвинувачення, ми мусимо мати від жертви заяву. Всі прекрасно про це розуміємо. Оперативна інформація, яку ми отримували абсолютно з різних куточок з нашої території, яка стала зайнята окупантами, вона була оперативна. Я як прокурор і інші прокурори, які підуть потім з цим обвинуваченням в суд, навіть стосовно таких жорстоких злочинів, як зґвалтування, ми маємо мати доказову базу. Тому ми на це працювали. Справи зареєстровані. Вже є перші справи з результатом, де є підозрюваний. Да? Ми ж не можемо просто так брати і робити підозрюваного. По-перше, людину треба офізичити. Треба розуміти, хто це. Підозра вручається не просто якомусь військовому від країни-агресору, а конкретній людині з прізвищем, ім'я по батькові. Крім того, під це необхідно провести процесуальні слідчі дії, що теж необхідно це зробити. І в нас має бути доступ і до жертви, і доступ і до інших можливостей збору доказів. Тому що ми прекрасно розуміємо, що все, що ми можемо хоч от настільки зробити, вийти з бік закону, потім повернеться від сторони агресора. Тому ми вже не те, що там розпочали ці справи, ми вже маємо конкретного підозрюваного. Що стосується другого питання, друге було в нас про що? Про Маріуполь. А, про етнічні чистки. Етнічні чистки. Щодо етнічних чисток. Дивіться, я оперую, щоб проговорювати про конкретні кваліфікації, знов-таки, ми маємо на цю кваліфікацію вийти. Це для громадян звучить як якась певна емоція. Для прокурорів і суддів це звучить як кваліфікація, як злочин, який має певні складові. Тому, як тільки ми на це зможемо перейти, от я хотіла би зупинитися на тій відповіді, на яку я дала. Я дивлюсь про можливість кваліфікації як геноциду. А що буде входити в розуміння геноциду, з якою частиною? Як тільки в мене будуть підстави, я з радістю з вами про це поділюсь. Ще уточнення? Ми розуміємо, що ви не можете назвати нам імена, прізвища, якусь приватна інформація, це занадто рано, але можете хоча б кількості нам назвати якісь цифри щодо таких сексуальних злочинів. Більш-менш скільки таких злочинів? Це 10, 100, 500?
Підозрюваного, на жаль, тільки один, тому що ми не можемо пройти на цю окуповану територію, ми не можемо добратися до жертви. Справ відкрито багато, вам кількість нічого не дасть, тому що за українським законодавством це фактові справи. А там, де в нас є конкретна справа, де в нас є жертва і де в нас є конкретний підозрюваний в ґвалтівництві, такої справи одна. Ми не можемо на цю територію зайти. Дякую ще. Ви ж теж маєте розуміти, в яких умовах ми працюємо. Ми зараз говоримо про воєнні злочини. В більшій частині прокурори в нас цивільна служба, як і в ваших країнах. Ми зараз дуже намагаємося, я зараз користуючись нагодою, щоб парламент підтримував, на час війни повернути воєнну прокуратуру, військову прокуратуру. Нас не допускають на лінію вогню. Нам треба збирати швидко докази, але цивільних, ви ж розумієте, що не будуть допускати. І ми намагаємось, ми стукаємося і стукаємося в парламент, дайте нам, у нас є хлопці, які готові, ризикуючи своїм життям, готові збирати ці докази швидко. Дайте нам військову прокуратуру. По закону її ліквідували. Тому ми зараз працюємо в таких умовах, в яких працюємо. Прошу. Французьке радіо. Микрофон трошки тише. А я перепрошую, я чую французьке. Окей, il va traduire en gueule. Y a-t-il un moyen aujourd'hui de faire remonter ses responsabilités au commandant en chef russe? Питання французькою. Перекладач не розуміє французьку. Будування цивільної інфраструктури та житлових кварталів. Чи є якийсь спосіб знайти на доказовій базі дійти до вищого керівництва Росії? Є. І ми цим зараз займаємось. До генералів і аж до Путіна. В нас є перший підозрюваний, який бомбардував Харків. Ми вийшли завдяки йому на іншого підозрюваного, генерала Російської Федерації, який надавав накази бомбардувати Харків. Найцікавіше і найцинічніше в цій історії, що цей генерал народився в Харківській області. Ви знаєте, це трошки людськості, да? Тому, звичайно, дуже складно, але ми використовуємо всі можливості, щоб доходити з нижчих ланок до вищих ланок. Дякую. Прошу сюди. Збігнєв Парафіанович, Діннік Газета Правна Польща. Вопрос, який касається депортированих маріупольців. По-вашому, де вони сьогодні і що з ними буде далі? Ви маєте на увазі людей з українських, так? Людей українських. Я думаю, що я не можу давати інформації більше, ніж я можу давати. Краще це питання задавати все ж таки безпосередньо особам, до чиї компетенції це відноситься. Да? Тому що я з журналістом дуже обережно спілкуюся, з якого плану. Інформація, яка видається, да, потім, якщо нам буде необхідно, вона має бути все ж таки не застосована проти нашої позиції. Тому, де вони безпосередньо знаходяться, краще задавати це питання людям в нашій владі, які відповідають, які мають належну компетенцію. Пані Ірині Верещук. Дякую. Чи є ще питання, друзі? Маємо, да? Да, давайте останнє. Вибачте, в мене просто зараз дуже важливий дзвінок теж буде щодо моєї безпосередньої діяльності. Прошу. Махмуд Аль-Зайбак, Аль-Джазіра. Представляю Аль-Джазіра.
Ми в Києві бачили, що багато цивільних будинків вражено. Чи ви документували якесь застосування кластерних касетних бомб чи інших заборонених озброєнь у Києві? Я би ще поки не говорила, поки ми не маємо конкретні докази. Але що стосується інших регіонів, ми маємо докази. Ми маємо докази в Одеській області, ми маємо докази в Херсонській області, де застосовувалися безпосередньо касетні бомби, так, касетні снаряди. Звичайно, ми бачимо, завдяки, до речі, роботи журналістів в тому числі, і в ЗМІ ми бачимо інформацію про застосування іншого забороненої зброї. Але, знов-таки, моя історія, коли я маю конкретну доказову базу, коли я маю, наприклад, після застосування або осколки чогось, да, або експертизу ґрунту і так далі, коли я чітко розумію, що я потім з цим прийду в суд, я з цим приходжу до журналістів. На сьогоднішній день я можу запевнити щодо касетних снарядів, це Херсонська і Одеська області. По Києву ми працюємо. Я вам дуже дякую, пані Ірино. Дякую, будемо дуже вас відпускати. Дня, да. Дякую, що дуже долучилися до нас. А я вам нагадаю, о 15-й годині у нас буде речник Міністерства оборони України Олександр Матузяник.